Урочистості з нагоди 20-ї річниці заснування внутрішніх військ України відбулися у Івано-Франківську. За сумлінну службу з охорони громадського порядку військовослужбовців нагородили грамотами та грошовими преміями. Кращим підвищили військовий чин. Внутрішні війська входять до системи Міністерства внутрішніх справ України. Вони взаємодіють з міліцейськими підрозділами щодо забезпечення правопорядку, протидії злочинності, а також здійснюють охорону стратегічних державних об'єктів. Солдати і контрактники місцевого батальйону внутрішніх військ своє професійне свято відзначили відмінними показниками службової діяльності. Внутрішні війська в Івано-Франківську боєздатні, виконують, спроможні виконати і виконують всі завдання, які покладені на нас. Це є служба з конвоювання, бойова служба з конвоювання і також служба з охорони громадського порядку. Всі задачі, які ставляться перед військовою частиною внутрішніх військ, яка дислокується в місті Івано-Франківську, спроможна виконати і виконує успішно.